риба у водойми поблизу острівка Чайка в Тернополі загинула через нестачу кисню у воді. Тримають корову, кури та гуси. Сім'я з Харківщини переселилася на хутір в Чортківському районі. Випускники 6-ї школи Тернополя волонтерять від початку повномасштабної війни. Вони реєструють переселенців, видають їм одяг і продукти. Риба у водоймі поблизу острівка Чайка в Тернополі загинула через нестачу кисню у воді. Про це сьогодні розповів начальник відділу іхтіології обласного агентства рибного господарства Сергій Сеник. За його словами, загинули декілька тисяч рибин. Точну цифру сказати не можуть. У день загибелі риби виміряли вміст кисню у воді. Кисень у воді становив 1,0 міліграма на дециметр кубічний при мінімальному 4, який має бути. Відповідно, оця от нестача кисню спричинила масову загибель риби. Крім того, ще на це вплинула і жара, спека, що тривала ці дні, і падіння води на 20 сантиметрів. Якщо для озера це не критично, для такої мілководної водойми, як Чайка, то зіграло свою роль. Це не факт, що це кінець. Це просто треба проводити меліоративні роботи і просто треба поглибити. Забрати звідти нижчу водну рослинність, яка забирає кисень при таких от аномальних температурах, що спричинило загибель риби. Загинула в основному риба, яка саме чутлива до кисню. Тобто це є плітка, плоскирка, верховодка, окунь, щука. Ні один карась не загинув, ні один лин, ні один короб, які там внизу на мулі, які не так чутливі до кисню. Тернополянин Микола рибалить близько 40 років. Чоловік каже, такої масової загибелі риби ще не бачив. До 5 тонн. Не було чого, було риби тут, валялися на дохлих. Кінець зібрали тепер, тільки через спеку, не може бути. Тоді б на озері було б так само мор, був би, а так воно, більшість тут. Нагадаю, загибель риби на водоймі поблизу острівка Чайка зафіксували 3 липня. В цей день працівники екологічної лабораторії відібрали зразки води на дослідження. Вчора працівники об'єднання парків Тернополя очистили водойму від загиблої риби. Сім'я переселенців з Харківщини переїхала на хутір Чорний Ліс на Чортківщині. Це Євген, його дружина Олександра та 4 дітей. Ого, ти син який, молодець, бій. Вони завели господарство. Головна годувальниця сім'ї – корова Машка. Машка хороша? Да? Хороша Машка? В день ми її доїмо 3 рази, приблизно 17 літрів вона в день дає молока. Але за весь день то молоко вже розлітається. То зранку приїжджають люди, забирають, ті, які хочуть, там ввечері приїжджають, забирають. Також сім'я має город. Тут посадили кукурудзу, картоплю, огірки, помідори, капусту, буряк і цибулю. Називаються помідорчики донецькі, з моєї батьківщини. До господарських робіт жінка привчає і своїх дітей. Вони допомагають нам і сіно збирати, вони допомагають проривати ту травку. Я їм розповідаю, що то буде там бурячок, то у нас буде цибулька, там додамо того салатика, буде смачно. І дітям цікаво, яке воно виросте. Поблизу їхнього будинку є ліс. Олександра розповідає, щодня гуляє тут з малими. Тепер звідси їхати взагалі не хочеться, тому що тут спокій, тут тиша, тут немає інтернету. І тут для дітей просто рай. Допомагали шукати житло парафіяни Євангельської церкви. Вони запропонували сім'ї кімнату в гуртожитку чи пансіонаті, або ж будинок на хуторі. Олександра розповідає, вибрали саме будинок. Ну, ми побачили тут великий дім, побачили цей город і побачили ту територію, що тут можна вирощувати якусь живність. То ми одразу вирішили сюди все ж таки їхати. Переселенці купили 5 гусенят, також мають 22 курчатка. Їх виростили в інкубаторі. Ми чекали 21 день, ми їх перевертали кожні 3 години. Діти також допомагали, там нагадували мені, що мама вже час перевертати. То вони стояли зранку всі над інкубатором, коли ж вони повилазять. Олександра розповідає, вона сирота. Її виховували дідусь з бабусею. Разом з ними жила на Донеччині. Також там мали господарство, тому доглядати за худобою вміє. У нас було 23 голови коров. У нас були і нутрі, у нас були і кролики, і цеплята, і свині. Ми робили заготовки на зиму, і дрова, і все. І ми все встигали. І я думаю, чого тут, якщо у нас 7 чоловік,
ми будемо не встигати з однією коровою. У сім'ї є також два коти – Макс та Том. Це Макс, він мій любимий котик, я з ним постійно граю. Сметану збирають вручну, каже Олександра. Так знімаю горшки. Тому що сепаратора в нас немає, доводиться вручну це робити, як робив ще мій дідусь. Смачне. Виїжджала з Харківщини сім'я не разом. Спочатку виїхала Олександра з дітьми. Жінка розповідає, зробила це, бо боялася за малечу. Вони не бачили вулиці, вони не виходили на вулицю, вони не підходили до вікон. Ну, це не життя було, це просто всі сидять постійно в коридорі і це жах. Не помитися, не приготувати, ти тільки йдеш на кухню, щоб щось приготувати, починається обстріли, ти все вимикаєш і швидко бігиш. Найбільша мрія сім'ї, щоб завершилася війна, а українці повернулися до своїх домівок. Слава Україні! Героям слава! Мирослава Західна, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина. У 10-й школі Тернополя навчаються 630 учнів, каже директор Андрій Газелишин. Бомбосховища у навчальному закладі немає. Відтак, укриття вирішили облаштувати у бібліотеці та спортзалі. Це приміщення бібліотеки, зараз ми тут знаходимося, і ще одне приміщення маленького спортзалу, де можна розмістити десь приблизно 200-200 чимось дітей. Зараз ми виготовляємо кошторисну документацію на те, щоб встановити тут вентиляцію. Самі теж виготовляємо документи на те, щоб закрити ці вікна, які є, це мішками з піском, обладнати спеціальні захисні щити. Андрій Газалишин розповідає, всіх учнів розмістити у підготовлених укриттях не зможуть. Тому планують очне навчання поєднувати з дистанційним. Отут буде аварійний вихід, тобто він обов'язково має бути. Два виходи таких і аварійний сюди. Ці вікна ми ставимо піддони. Оці, що є, батьки попривозили. І зверху тоді на ті піддони ставляться мішки з піском. Навчальний рік у школах планують розпочати 1 вересня, каже начальниця обласного управління освіти Ольга Хома. За її словами, форма навчання залежатиме від військової ситуації та наявності якісного укриття у школах. Форма навчання, якщо ситуація буде більш-менш стабільною, буде для кожного закладу освіти різною. Не усі заклади освіти розпочнуть освітній процес офлайн. Будуть заклади освіти, де освітній процес здійснюватиметься за змішаною формою навчання, разом з тим і за дистанційною формою навчання. Перед початком навчального року школи оглянуть спеціальні комісії, які створили у громадах. Начальник пожежно-рятувальної служби області Віктор Маслей каже, якщо в школі немає укриття, то можна використовувати бомбосховища у будівлях неподалік навчальних закладів. Будуть розроблені певні алгоритми і певні маршрути на випадок повітряної небезпеки, коли буде лунати сигнали системи оповіщення, буде повідомлено про загрозу, скажімо так, повітряну загрозу, діти будуть, навчання буде однозначно припинятися, призупинятися на цей період. Діти разом з учасниками, з персоналом, навчальним персоналом будуть укриватися або в своїх укриттях, або в пристосованих визначених місцях. Остаточне рішення про початок навчального року має прийняти Рада оборони області, розповіла начальниця обласного управління освіти Ольга Хома. Людмила Путькалець, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Випускники ліцейного історичного класу 6-ї школи Тернополя щодня зустрічаються в рідному навчальному закладі. Тут займаються з репетиторами, готуються до здачі мультипредметного тесту та обговорюють план роботи у волонтерському штабі, розповідає випускниця Мішель Кардинал. Ми з початку війни прийшли до спільного рішення, що нам потрібно щось робити. Ми хочемо докласти максимально всі свої можливі зусилля для перемоги України. І саме волонтерський штаб в нашому місті, він надав нам цю можливість. А це гуманітарний штаб, що в Центрі науки Тернополя, де волонтерять випускники. Тут у кожного з них своє робоче місце. Вероніка Скоморохова допомагає реєструвати людей, які звертаються сюди за допомогою. Пишемо їм ось такі заяви, і далі вони приходять з ними всередину, і безпосередньо там вже їм видають гуманітарну допомогу. Раніше ми реєстрували близько 300 сімей, а зараз 100. Діана Дублянко разом з іншими волонтерами видає людям продукти та засоби гігієни.
На початку було трішки важко, було дуже багато людей, оскільки вони емоційно травмовані трішки через ту ситуацію, вони втратили домівки, вони сиділи плакали, і через те, що ми трошки були не готові до цього психічного натиску, нам було трошки через це складно. Приходив психолог, нам розповідав, як нам цим працювати. Тобто вони нас налаштували так, щоб ми розуміли, яка в них ситуація, і ми маємо це якось легше для себе сприймати. Своє робоче місце показує Мішель Кардинал. Дівчина формує продуктові набори для переселенців. Зараз в набір входить макарони, олія, рис, є рибна консерва, також боби. Поруч з продуктовим відділом складають гігієнічні набори. Тут волонтерять Анна Марія Кондратьєва та Максим Фурман. Хлопець каже, займаючись волонтерством, здобув новий досвід. Я буду більш зібраним, щоб допомагати іншим людям. Це має бути колективна робота, адже один ти не справишся. Хто і коли отримував допомогу в центрі, знає Христина Янко. Вона вносить дані в комп'ютер. Інформацію про людину, коли вона була в нас останній раз, її паспортні дані, звідки вона прибула. І тоді дивимося, чи прийшло 10-15 днів, щоб отримати нову допомогу. Від початку повномасштабної війни до роботи у волонтерському штабі, що в Центрі науки Тернополя, долучилися 40 школярів, каже співкоординатор волонтерського штабу Ярослав Жданович. Це переважно школярі з 3-ї, 5-ї, 6-ї, 16-ї та 24-ї шкіл. Це такі найбільш активні школи, які, ну, діти яких волонтерять у нас. Є і школярі-переселенці. В нас були школярі з Києва, з Сум. Наразі на 4 місяці вже повномасштабного вторгнення Росії ми зібрали більше 27 тисяч наборів продуктових, гігієнічних і видали згідно 11 тисячам заяв від переселенців. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. До 31 липня тарифів на тепло та гарячу воду у Тернополі підвищувати не будуть. Про це розповів заступник начальника служби збуту теплової енергії Тернопільміськтеплокомуненерго Андрій Мельник. За його словами, це пов'язано з тим, що уряд продовжив державне регулювання ціни на газ. З 1 червня вартість послуг з постачання теплової енергії і гарячої води вже повинна була збільшитись. Але уряд продовжив державне регулювання цін на газ. І таким чином виконавчий комітет Тернопільської міської ради прийняв рішення про те, щоб продовжити дію цих тарифів, які діяли в цьому періоді, ще на червень і липень. Тобто в Тернополі тарифи будуть діяти з понижуючим коефіцієнтом ще до 31 липня 2022 року. В цьому році вартість теплової енергії коштувала 1085 гривень за 1 гігакалорію. Крім цого, ще уряд прийняв своїм рішенням постанову, відповідно до якої газ для виробництва теплової енергії для всіх категорій став однаковим. Тобто для газ для виробництва теплової енергії і гарячої води для бюджетних організацій знизився в 2 рази. Відповідно, так само тариф на теплову енергію в них знизився і буде діяти так само до 31 липня 2022 року. Шведський проєкт «Шкільні сади перемоги» реалізовують у Копичинцях. Про це розповів секретар Копичинецької міськради Андрій Патула. За його словами, в цьому проєкті беруть участь команди старших класів 2 шкіл громади. Учні висадили овочі на площі 8 сотих, а восени змагатимуться за кращий врожай. Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації дуже гостро стало питання продовольчої безпеки в нашій країні. І долучилися 3 громади Тернопільської області, які в рамках шведського проєкту підтримки децентралізації, 3 громади, навчальні заклади, так садять продукти першої необхідності. Обрано 3 культури, 2 школи садять ці культури, це буряк, цибуля і капуста, як ви бачите, так. І потім будуть в кінці вони будуть змагатися, хто кращий врожай зібрав, так. І також вони висвітлюють це в соцмережах і також популяризують там цю справу і отримують лайки, і так це також буде впливати на оцінення. Андрій Патула розповів, також шведський проєкт «Шкільні сади перемоги» допоможе забезпечити школи сучасним лабораторним обладнанням для вивчення біології та агрономії.
Ранок в англомовному таборі розпочинається з виконання гімну України. Далі руханка. На розминку прийшла 12-річна жителька Запоріжжя Дарія Плевако. Каже, з Енергодара разом з сім'єю виїхала 4 місяці тому. Мені дуже подобається, я знайшла собі друзів, тут цікаво, займаємось. Я з англійською так собі, але тут все зрозуміло. Також викладачі англійської проводять для дітей ігри. Зараз грають у гру «Хто я?». Діти мають вгадати, яку тварину їм загадали друзі. Спілкуються під час гри лише англійською. Вгадує тварину харків'янка Анастасія Середа. Важко не зрозуміла, але я все одно вгадала, я дуже довго думала. З дітьми працює вчителька англійської Тетяна Хоменко. Розповідає, що вчили сьогодні. Це комунікативна функція. Діти вчаться задавати запитання, відповідати на них. Діти вчаться підбирати слова не просто так, бо ми сьогодні вчимо там тваринки, наприклад. Вони мусять активізувати свого пасивного вокабуляру нові слова, використовують міміку, жести. Звичайно, кому важко ще щось сказати, бо є дітки менші. І в загальному це розвиток, звичайно, комунікативних функцій, розвиток слухання, аудіювання, тому що інші діти це все слухають і обговорюють. Зараз англомовний табір відвідують 20 дітей віком від 9 до 13 років, розповідає організаторка табору Тетяна Мельник. За її словами, це діти військових, а також переселенців. Заняття безкоштовні. Даємо можливість їм вивчити англійську мову. Це досягається допомогою різноманітних ігор, квестів, тобто прогулянок, де викладачі стараються максимально з дітьми задіювати англійську мову і говорити з ними англійською. Але, звичайно, ми не можемо сказати, що це повноцінно англійською мовою, тому що дітки є різні. Ми намагалися підібрати вікову категорію однакову, але всі дітки різні і різні рівні їх знань. Одна зміна в таборі триватиме 2 тижні, каже Тетяна Мельник. Тарас Бурак, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль. Художник Юрій Клапоух зі свого будинку в Харкові зміг забрати лише свої картини. Каже, коли почалися обстріли, його дім пограбували. Лишили тільки полотна. Він показує одну із картин, яку намалював у Харкові. Оце взуття – це онучки мої, це моє взуття, а це прадід, а це є дід. Таке от. Зжати. Чоловік пригадує, 24 лютого прокинувся від обстрілів. У мене з вікна видно склади, військові склади були, і я бачив перші вибухи. І тоді я вискочив, всі бігають, не знають, що робити. Я за машину, то на АЗС, одразу на заправку, а там вже черга. І я з черги дивився на ці ж склади, як воно летить вогонь. Юрій каже, тоді відвіз дружину до батьків, а за ніч в тій частині Харкова вже були росіяни. Через тиждень зруйнували його гараж з авто. У мене там така машина була гарна дуже. Я її так десь царапнув, то в мене, боже, царапнув машину. А після війни її накрило плитами перекриття, сплющило, я так подивився, і в мене геть нічого не йокнуло. Я був радий і щасливий, що це попало сюди, в будинок. Оце міняє, я чого все міняє. Зовсім інші погляди на життя. Юрій каже, впродовж тижня довелося ховатися у підвалі. Холодно, сиро, і воно так бахкає. І я оце дивився на дружину, вона сиділа, і ми нічого, і вона так плакала, сльози бігли, а я нічого, і ти відчуваєш повне безсилля, нічого не можу зробити. Нещодавно написав ікону герб Залозецької громади, каже Юрій. Зараз, розповідає, малює залозецькі пейзажі та постійно дивиться новини про обстріли в рідному місті. Ну ось оце останнє. Оце в тому місті, де мій будинок. Після перемоги Юрій хоче повернутися до рідного міста і писати портрети українських бійців. Я навіть серію запланував. Я як блокпости проїжджаю, я дивлюсь на воїни, думаю, вони мені такі красені. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.